Фонд боротьби з корупцією Олексія Навального після арешту опозиціонера випустив нове розслідування про Путіна. За півдоби воно набрало на Ютубі понад 23 мільйони переглядів. Мова у двогодинному фільмі йде про темний бік кар'єрного шляху президента Путіна та неймовірної розкоші палац, який побудували для глави Кремля у Краснодарському краї під Геленджиком. Площа комплексу – понад 68 гектарів. Самого палацу – понад 17,5 тисяч квадратних метрів. Окрім палацу, на території є підземний хокейний майданчик, 80-метровий міст, амфітеатр. Дорога до моря пролягає через спеціальний тунель у скелі, у кінці якого є дегустаційна кімната з видом на море. На додачу, поруч працюють кілька виноробних господарств. Будівництво одного з них ще продовжується, і щороку на об'єкт витрачають близько 3 мільйонів рублів. У самому палаці, окрім більш традиційних хамамів, басейнів та бібліотек, знайшлися навіть власне казино. Вартість окремих меблів сягає кількох мільйонів рублів. Над комплексом діє безпілотна зона, а кораблям не можна наближатися до нього ближче, ніж на 2 кілометри. Розслідувачі стверджують, що утримує розкішну резиденцію найближче оточення Путіна, яке жертвує на нього гроші через підставні фірми.